Шалом. Шалом і ласкаво просимо на програму Віхавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Боже Слово могутнє, і якщо ми правильно його розумітимемо, ми будемо приймачами його сили. Але при цьому нам треба розуміти, що є зв'язок між силою та істиною. Тільки коли ми ходитимемо в істині, ми станемо приймачами помазання Святого Духа, яке змінить наше життя. Сьогодні ми розглянемо дуже значуще місце письма, яке має значущі теологічні наслідки. Почнімо з цих двох віршів. І я кажу про 11 та 12 вірші 7 розділу послання до євреїв, їх використовували і їх спотворювали. Чому? Бо люди читають те, що сказано їхньою мовою, замість читати те, що сказано в оригінальному тексті, а в цьому разі грецькою мовою. І що ми довідалися? Ми довідалися, що є методологія, яку використовує автор послання до євреїв він використовує слово, про яке ми казали кілька тижнів тому. і я хочу повернутися до нього. Коли я розповідав про це слово, я сказав, що ми повернемося до нього, коли дійдемо до 11-го вірша 7-го розділу. Йдеться про грецьке слово метатісемі. і що це за слово? Мета це префікс. Він означає з, а слово тісемі це дієслово, і означає поміщати, розміщувати. Ось що ми бачили протягом нашого вивчення послання до євреїв. А автор встановлює принципи Тори. Наприклад, у книзі буття ми читаємо про Мелхиседека. І зараз ми в розділі, де він каже про зв'язок між Мелхиседеком, священиком. Де при з яким ми зустрілися в книзі буття, ми довідалися про нього на підставі вчення в книзі буття, і ось на підставі того, чого навчає нас книга буття. Ми поруч ставимо те, що новий Заповідь каже про Ішуа, і це дає нам кращу основу, краще розуміння для того, щоб сприйняти і засвоїти більшу істину про месію. На цій основі ми можемо будувати і ось це саме слово в цьому місці письма з'являється двічі, і ось проблема. дуже часто через упереджений теологічний погляд англійською це слово перекладають не буквально а так, як вони б хотіли, щоб казали це слово. Сталася зміна, що ось було змінено. То чи є те, що було змінено? Так. Але деталі життєво важливі. Бо це було змінено. Але чи означає це? що через зміну потрібно позбутися старого Чи буде покінчено зі старим. так буде, але. Ми маємо бачити що покінчено з ним буде в належний час згідно з письмом. Що я цим маю на увазі. Що ж, більшість із вас знають, що в Іванлі від Матвія є великий розділ, названий нагорна проповідь, і в п'ятому розділі Євангелі від Матвія сам єшу каже і попереджає нас про закон. Що ж він каже про закон про Тору? Він каже, я не хочу, щоб ви були обмануті, бо жодна крапка, або жодна риса, Ют це найменша буква в єврейському алфавіті, жодна йота, жодна риса букви, і він каже я хочу, щоб ви розуміли, що жодна з цих маленьких букв та жодне з найменших накреслень пара. Не минеться, доки не здійсниться все. Месія виконав закон, правильно? Так, правильно. Але зрозумійте, ось що він каже ця тора не минеться. Доки що? Доки не будуть нові небеса та нова земля. Перші небеса та перша земля минуться, коли? Після встановлення нового Єрусалима. Чи буде покінчено з торою? Так буде. А коли з нею буде покінчено? Коли ми будемо в новому Єрусалимі, але не на цей, а на той час й досі має значення. зробімо паузу. Чи означає це, що ми спасаємося справами закону? Зовсім ні. Павло каже знову і знову: ніхто не виправдається справами закону. Це очевидно. Чому? Що ж? За кілька хвилин ми побачимо, чому. Отже, Тора і не каже, Тора, як ми побачимо, не приносить досконалості. Одначе, Тора має певні цілі. І навіть у ці дні, в цьому столітті, Тора має важливість для невіруючих. Вона має важливість сьогодні і для віруючих. Якщо ми хочемо сприймати зріло, що ж, подивіться разом зі мною сьомий розділ послання до євреїв. І почнімо. З одинадцятого вірша. Тут ми читаємо. Отож, коли б досконалість. А що це за слово досконалість? Це те саме слово, про яке ми казали, і на яке я багато разів посилався, коли Ішуа каже звершилось або звершено. Отже, мова тут ось про що. розповітний закон. Не робить виконання, завершення. Він не доводить нас до стану, в якому Бог знаходить нас прийнятними, інакше кажучи, Тора, закон не приносить досконалості. Ще раз одинадцятий вірш. Отож, коли б досконалість була. Через священство Левицьке ми зараз скажемо про закон, але скоро ви побачите зв'язок, бо левицьке священство було посередником закону. А автор тут каже, отож, коли б досконалість була через священство Левицьке, бо люди закона одержали з ним. Тож, знов таки, є зв'язок між законом та священством. Минулого тижня ми з'ясували, що єдина причина того, що було левицьке священство, чому левитам віддавалися десятини в тому, що так сказала Тора. Тора встановлює це священство. Отже, з цієї причини є зв'язок, взаємозв'язок між законом та священством. Таким чином, закон не приносить досконалості, бо священство не принесло досконалості. Ми спасаємося незаконом, це очевидно. І була необхідність, щоб постало інше священство за чином Мелхицедека. І що ми виявляємо? Ми виявляємо, що досконалість не була досягнена, не могла бути здобута, Отримана через старозаповітний закон. та через священство встановлене старозаповітним законом. І чим він був? Ось що ми бачили, і ось чого навчатиме нас автор. Ми бачимо парадигму. Ми можемо зрозуміти месію і правильно сприймати його тотожність та справу, якщо матимемо основу лінзи, щоб зосередитися на речах, встановлених законом. він і був даний нам для того, щоб допомогти зрозуміти перевагу закону Месії. Закону та справи Месії. Обидві ці речі правильні. Отже, він каже то яка ще потреба була, щоб інший священик повстав за чином Мелкеседековим. Ми як і раніше, в 11-му вірші а не зватися за чином Ароновим. Отже, це священство, це нове священство, яким виникне, не має нічого спільного з домом Арона. Воно не було покликане, не було взяте з групи в родині Арона. Воно не з його нащадків. Воно не мало нічого спільного з тим священством. І ось ключовий момент. Якщо воно не мало нічого спільного з тим священством, Воно й немає нічого спільного з законом, ви скажете, ну а якщо вже це так, тоді відкиньмо закон. Ні, бо письмо навчає нас, що, хоча ми не спасемося через закон, хоча ми не досягаємо досконалості через нього, одначе, через закон ми можемо одержати розуміння досконалості, зрозуміти особистість справу Месії. Пер подивіться 12-й вірш. У ньому сказано коли бо. У більшості біблії сказано священство зміняється. А чи була зміна священства? Так була чи так каже це місце письма, не зовсім, бо ці два слова «метатісемі» означають помістити пліч опліч, «помістити щось поруч із чимось іншим, помістити одне з іншим. Отже, автор у даному місці письма каже не те, що священство та закон були змінені. Хоча й були, але автор каже не це. Він тут каже, що священство Месії розуміється найкраще, коли ви поміщаєте його поруч з левицьким священством, з дому Арона. Отже, зіставивши одне священство з іншим, ми одержуємо розуміння. А якщо ми маємо зробити це зі священством, тоді треба те саме зробити із законом. Отже, ви розумієте закон Месії. За допомогою розуміння Закону Мойсея. І ось ключовий момент. Чи насправді є нове священство? Так, воно є. Що за священство? За чином Мелхеседеха? А хто в цьому чині? Тільки один священик Єшуа. І ми не під законом. Але ось у чому справа. Люди, чуючи це, кажуть о, закон втратив своє значення. І вони доходять такого висновку. Вони кажуть: якщо був закон для левицького священства, то оскільки є інше священство месії, має бути і інший закон. Хіба все це неправильно? Ні, не все. Але необхідне застереження. Коли ми кажемо про закон Месії, хоча цього терміна в Біблії немає, але чи є закон Месії? Так, є. І він каже про Івангелію. Про рятівну силу через його кров. Дозвольте мені поставити вам запитання, яка парадигма для розуміння справи Месії посередництва його священства, яке він здійснює відповідь закон Мойсея, тільки помістивши їх пліч опліч. А саме це і робить письмо, і ось проблема. Люди хочуть, взявши це, і вони використовують слово зміна переміна для того, щоб сказати: якщо сталася зміна, якщо сталася зміна, отже, старозаповітний закон застарів, він вже не має значення з ним покінчено. І коли Месія каже, якщо любите мене, бережіть мої заповіді, маються на увазі зовсім інші заповіді. Ні, снова того, що Месія навчав нас і заповів нам робити, розуміється тільки тоді, коли ми розуміємо. Старозаповітний закон. Чому що таке старозаповітний закон? Ми можемо узагальнити його всього лише в двох заповідях. Хіба ні, люби Господа Бога Твого, всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім твоїм розумом, і всією силою твоєю, і люби ближнього твого як самого себе. Дивлячись на десять заповідей, ви можете розбити їх на дві групи. Перша група каже про нашу відповідальність робити або не робити чогось стосовно Бога. Ці заповіді стосуються Бога. Інші ж Заповіді ближнього, що робити і чого не робити стосовно нього? Отже, заповіді люби Господа Бога Твого, всім серцем твоїм і сією душею твоєю. І всім твоїм розумом, і всією силою твоєю, і ближнього а твого, як самого себе, як сказав Ішуа, що вони узагальнюють? Закон, його слова узагальнюють усі 613 заповідей. І коли Месія каже про закон, то він його закон каже і про любов. Вони обидві взаємозалежні, бо їхня основа любов, то як мені довідатися, чи ходжу я в любові, звіривши з істиною, яка міститься в старозаповітних законах? Отже, проблема така: якщо я візьму і викину старозаповітні закони із. Кажу, що немає ніякого зв'язку між законом Месії та законом Моїсея, що ці заповіді не мають нічого спільного одна з одною. Що тоді буде? Що ж, я наданий сам собі, дозвольте мені навести вам приклад у четвертому розділі послання до Филип'ян, Павло каже: що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, всі ці речі, звідки мені їх знати, саме Тора дає мені основу. Ви скажете, святий Дух може. Навчити тебе так може, але те, що святий дух нам відкриє, буде в світлі істини тори. Вони не є протилежними один одному. Ні, але вони мають одне спільне послання. І що це? Любов. А тому з нашого боку мудро вивчати все слово Боже від книги буття і до книги об'явлення. Ось про це я й кажу. І ось що відкриває нам письмо. коли ми зіставляємо служіння Месії зі служінням левицького священства, ми розуміємо його служіння краще. І Коли ми розуміємо закон Моїсея, Ми розуміємо закон Месії. вони взаємозалежні. Вони не однакові. але ось які висновки роблять багато людей. Ось що вони кажуть, і ось чого навчають на підставі слів Месії. Якщо любите мене, бережіть мої заповіді. Ці люди кажуть, ці заповіді інші. Вони мають інше походження, іншу мету, інший характер. Ні, це не так. Отже, дивіться знову, автор каже в 13-му вірші, бо той, що про нього говориться, це належав до іншого племені, про що було сказано раніше, належав до іншого племені, з якого ніхто не ставав був до жертівника. Отже, ми ніколи не бачили, щоб хтось з іншого племені, крім племені Левія, служив біля жертівника. Але тут так. А про який жертівник мова? Ми кажемо не про жертівник в Єрусалимі, а про жертівник на небесах. Про що ми скоро і скажемо? Отже, подивіться, що сказано в 14-му вірші. Бо ж відомо, що Господь наш походить від Юди. Про кого ми кажемо? Про Месію. Він не з племені Левія. Бо ж відомо, що Господь наш походить від Юди. А про це плем'я про священство його, нічого Моїсей не сказав. Так і є, він не сказав. У певному сенсі і про священство за чином левитів, які служили в храмі в Єрусалимі, або перед цим у Скинії. Але ось що дуже важливо: Мойсей відкрив усе про кого? Про Мелхиседека. Отже, саме в Торі ми знаходимо основу для розуміння служіння Месії. Саме це й каже автор послання до євреїв, але постає інше священство, про яке каже Тора, але не заповіді. В цьому і різниця, бо є два компоненти Тори. Є 613 заповідей, але є й безліч свідчень. Історичних подій, про які ми читаємо вторі. Отже, Моїсей ніколи не казав про це священство в тому розумінні, що цей священик служитиме в храмі, оскільки цього не було, він служить в горішньому храмі. П'ятнадцятий вірш. І ще більше відомо, з чого? Того, коли повстає наподобу Мелхиседека і інший священик. Отже, ми бачимо, що є інше священство наподобі Мелхиседека, інший священник за чином священства Мелхиседека, який прийде, що був не за законом тілесної заповіді. Мається на увазі перше левицьке священство. Воно було встановлене через заповідь, заповідь закону, але священство за цим чином чином Мелхиседека, тобто священство месії. щоб зрозуміти його, ми довідаємося про священство за чином Мелхиседека щоб зрозуміти священство Месії, воно ніколи не виникало через заповідь. ніколи не виникало в такий спосіб. А як воно виникло? Подивіться кінець 16-го вірша, але сили, і мені це подобається. в деяких бібліях перекладено безперестанного життя, але тут стоїть слово, яке буквально означає нерушимого життя. Життя Месії не може бути зруйноване, і воскресіння свідчить про це, а оскільки його життя нерушиме. Що це означає? Це означає, що результат його служіння, а також його священство ніколи не можуть бути зруйновані. І знов таки, тільки зрозумівши недостатність закону, недостатність священства, яке виникло з закону, ми зможемо оцінити повною мірою зрозуміти красу, славу, велич чину Мелхиседека, За яким приходить Єшува. А єдине, як ми можемо зрозуміти цей чин, це через читання закону. Отже, якщо ви викинете закон ви не зможете зрозуміти служіння Месії. отже, його священство встановлено не законом, воно встановлено сили непорушного життя. Подивіться 17 вірш. Бо свідчить і Ось знову письмо свідчить. Що Бог каже, і що він каже? ти священник на віки за чином Мелхиседековим. А що ми знаємо про Мелхиседека? Він дав благословіння, і це благословіння було дане в контексті того, про що ми казали кілька тижнів тому. В контексті перемоги, і що Авраам йому дав? Він дав йому хліб та вино, а це закладає основу розуміння того, що Месія зробив на Великдень. коли він прирівняв хліб та вино до свого тіла та своєї крові, які були віддані заради мети спокути. Отже, знов таки Бог каже ти священник на вік за чином Мелхиседековим, і далі подивіться 18-й вірш. Дуже важливе слово. можливо, у вашій Біблії перекладено так, ніби щось було ліквідоване. Анульоване з чимось було покінчено. Від чогось відмовилися, але зверніться до підрядкового перекладу. Можете знайти цей переклад, наприклад, на сайті мого доброго друга Ріка Джойнера, який має групу з вивчення Біблії, і в їхній системі є підрядковий переклад Біблії. І що ви можете зробити? Що ж, ви можете подивитися і знайти це слово. Конкретно там стоїть слово, від якого ми одержали слово антитеза. Чому ж це важливо? Бо це не анулювання. А антитеза. А щоб була антитеза, треба щоб було щось перед цим. Ви не можете мати антитези без І того. Щоб спочатку висунути теорію, саме це й каже тут автор послання. Ми не можемо зрозуміти, що Бог хоче відкрити нам, якщо не зрозуміємо того, що він відкрив нам раніше. Отже, автор каже, що тут антитеза. А що це реверсування але ви не можете мати цього, доки ви не просунетеся трохи вперед отже, відбулося реверсування, яке сталося на основі попереднього заповіту. Чому ж зміна? Бо колишній заповіт був слабким та марним. Чому Ну, а що ми почали це вивчення? Ми вказали, що досконалість, завершеність у правильному стані не відбувається через закон Мойсея, не відбувається і через Левицьке священство. Ці дві речі. Незаперечні. отже, через їхню недостатність необхідне було реверсування? Щось необхідно було повернути. Чому ж так? дозвольте мені спитати вас що було раніше? Мелхиседек, його священство, чи Левицьке священство з дому Арона. Що було раніше? Відповідь – священство Мелхиседека. отже, був Мелхиседек. але народ не відгукнувся. Чому Священство Мелхиседека було засноване на чому на вірі? До чого я це кажу? Дуже просто. Авраам визнав його священство. Як він це зробив. Авраам знав, що дивовижним чином переміг армії п'яти царів. Звідки він це знав? Бо він знав, що цю перемогу дав йому Бог, а тому він вірою дав десятину Мелхиседекові. Зроблено це було вірою. Ну, а оскільки ми схильні до невір'я, Бог дав нам закон. Закон був даний для того, щоб повернути нас до віри, повернути нас до віри, яку виявив Авраам. Ось чому про старозаповітний закон тут сказано, що він був слабким та марним. Чому? Бо нічого не було доведено до досконалості, нічого не було завершено, нічого не було закінчено законом, бо не вдосконалив нічого закон. Запроваджена ж краща надія, що нею ми наближуємось до Бога. Отже, старозаповітний закон, старозаповітне священство левитів не дозволяло нам наближатися до Бога. Закон укреслював, вказував нам нашу потребу, давав нам парадигму за допомогою жертв та приносів. Однак справа зроблена не була. Завдання не було розв'язане. Закон не приніс досконалості. Письмо каже, що це дає нам бажання. Дає нам розуміння, що ми можемо мати кращу надію, за допомогою якої ми наближаємося до Бога. І далі, і це було встановлено. Це було встановлено без чого? Без клятви. Це важливо. Священство Месії було встановлене склятвою. Ось що каже тут автор, старозаповітний. І ми це скоро побачимо. Старозаповітний закон виник через слово, а новозаповітна істина Месії виникла через клятву. І оскільки воно не без клятви, вони бо без клятви були священниками. Цей же склятвою через того, хто говорить до нього, клявся Господь, і не буде він каятися, і незмінний у цьому. Чому він незмінний? Ти священник навіки чином Алхиседековим. Отже, в новозаповітному священстві є лише один священник. І це месія. А ми стаємо чим Посудинами його священства. Ми можемо називатися царственним священством, бо Месія є цар, а ми просто посудини, використовувані ним. отже, ми стаємо священиками царства. Але тільки він ефективний у здійсненні служіння. це як і раніше, його служіння і виникло воно через те, що Бог заприсягся. А ті інші не виникли через клятво Бога. Тому то їхнє служіння може закінчитися, а це ні. нам треба правильно розуміти, що каже автор. Єдине, як ми правильно розумітимемо служіння месії, це через що? через правильні лінзи. Якщо ми правильно зрозуміємо закон Моїсея, це дасть нам лінзи, здатність, правильну позицію, сприйняття, і тоді ми зможемо правильно зрозуміти перевагу служіння Месії. що через його священство ми задарма одержуємо вічне відкуплення. Дозвольте сказати це ось як. Месія дає нам вічне життя або вічне спасіння. Хвала Богові за нашого великого первосвященника Месію Ішуа, про якого Бог заприсягся, що він священник назавжди. Що це означає? Він священник Божого царства. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення сьомого розділу. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на Щоб більше довідатися про нас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа. і. Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!